Доброго дня, я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Зараз ми починаємо розглядати другий блок, який називається «Фінансова діяльність». І тут ми розглянемо тему, яка називається «Фінансування бізнесу». Отже, коли компанії не вистачає коштів, гроші треба десь залучати. Основна функція фінансової діяльності – це забезпечення фінансування операційної або інвестиційної діяльності компанії. Фінансування бізнесу може відбуватися або від власників, що призводитиме до збільшення капіталу компанії, або зовнішнім суб'єктом будь-яким. Це буде призводити до збільшення зобов'язань компанії. Компетенціями фінансового директора при залученні фінансування є відповідь на такі питання: яка сума і срок залучення, які джерела фінансування, які джерела погашення боргу, яка мета фінансування. Залежно від фінансового стану підприємства і мети, фінансування можна розділити на декілька категорій. По-перше, наприклад, за сроками це може бути від 1 місяця до 5-7 років. За цілями це може бути або покриття касових внутрішньомісячних розривів, або фінансування оборотного капіталу компанії, або фінансування інвестиційних проєктів. За видами кредитування це можуть бути, наприклад, овердрафт, відновлювальна або невідновлювальна кредитна лінія. Детальний розгляд прикладів фінансування описується в матеріалах, які додаються до цього відео. Важливим моментом при залученні фінансування є розрахунок терміну погашення. Для погашення боргу необхідно мати прогнозний грошовий потік, який буде джерелом погашення залучених коштів. Саме наявність обґрунтованого і розрахованого грошового потоку є запорукою залучення фінансування. При плануванні грошового потоку необхідно, перш за все, правильно врахувати усі можливі джерела, які використовуються в майбутньому для погашення кредиту. Основними джерелами погашення кредиту, який залучався, наприклад, під фінансування оборотного капіталу, будуть, по-перше, це зменшення залишку запасів, по-друге, це прибуток від діяльності і витрати на амортизацію основних засобів. Це теж є елемент грошового потоку. Пояснення або умовні приклади по грошовому потоку розглядаються в матеріалах, які додаються до цього відео. Розрахунок обсягу залучення і терміну погашення неможливий без формування бізнес-плану розвитку компанії. В цьому процесі, по факту, задіяні усі підрозділи підприємства, а у фінансового директора відбувається консолідація цифр і формування відповідних фінансових планів. Тобто консолідація даних – це формування балансу прогнозного, планового доходів-витрат і планового грошового потоку. Процес бізнес-планування складається з послідовних етапів, які наведено на слайді. Ви їх бачите зараз. Це і плани реалізації, і планування запасів, і планування виробництва, планування адміністративних витрат і послідуюча консолідація цих всіх даних. Саме при консолідації планового балансу фінансовий директор може побачити, чи необхідне фінансування, якщо воно необхідно, то в якому обсязі і на який термін. Умовний приклад щодо складання прогнозного балансу, який побудований на основі умовно-числового прикладу, який ви зараз бачите на екрані, тобто на слайді, а також відповідні коментарі, пояснення. Все це розглядається в матеріалах, які додаються до цього відео. На цьому слайді ви бачите тільки першу частину умовного прикладу. Дякую вам за увагу. Дивіться далі наступну тему – розрахунок ефективності фінансування.